Ну, сподіваюся, у футболістів, які будуть грати за збірну Україну, все без травм. Так, в травм, сподіваюсь, не буде, а ті, хто не грає за збірну України і не треба їм за неї грати, захисник Пітерського «Зеніта» Ярослав Ракицький не з'явиться у збірні України найближчого часу. Його не покликали на стартові матчі відборі на Євро-2020 проти Португалії та Люксембурга. Натомість виклик від Андрія Шевченка отримав хаубек Гента Роман Безус. Серед легіонерів у списку гравців – Лунін, Соболь, Коноплянка, Зінченко, Малиновський, Яремчук та Кравець. А найбільше представників у синьо-жовтих – 9, делегує київське «Динамо». У «Шахтаря» на одного гравця менше. Збір національна команда розпочне 18 березня у Києві, а перший матч зіграє на виїзді в Португалії проти Роналду та компанії 22 березня. За три дні українці завітають в гості до Люксембургу. Всього цього року футболісти Андрія Шевченка проведуть 10 поєдинків, 2 з яких товариські. Один із суперників – Естонія, інший спаринг-партнер поки ще невідомий. А сьогодні визначаться перші чвертьфіналісти Ліги чемпіонів УЄФА. Після перших поєдинків найближче до 1/4 чинний володар трофею – мадридський Реал та лондонський Тоттенхем. Особливо високі шанси в англійців, яким після домашнього розгрому Борусії 3-0 потрібно дуже постаратися, аби не потрапити до наступного кола. Три пропущені сухі м'ячі у Лондоні залишають дортмундцям примарні надії на чвертьфінал. Так, теоретично, Борусія могла б зібратися і за підтримки рідних трибун розчавити Тоттенхем. Однак нині джмелі не тішать якісною грою навіть у Бундеслізі, вигравши лише один матч з останніх 5. В останньому турі дортмундці програли Аусбургу і повністю розтринькали свою колишче малу перевагу над Баварією. Однак навіть попри усі проблеми, капітан дортмундців вірить у камбек. Гадаю, ми можемо створити неможливе. Нам треба в це вірити і, звісно, продемонструвати надвисокий рівень гри. Борусії потрібно не лише багато забити, але й важливо знайти оптимальний баланс між захистом і нападом. Тоттенхему, щоправда, також немає чим похизуватися. В останніх 3 матчах прем'єр-ліги шпори 2 програли та 1 звели в нічию. У підсумку відрив від лідерів зріс до 9 очок, а конкуренти МЮ та Арсенал фактично наступають на 5. Кадрові втрати у суперників схожі. Через травми у дортмундців не зіграють Пулішич та Піщек, а шпори не дорахуються Дайера та Вінкса. Під питанням Деле Алі. Кепський настрій і в наставника мадридського Реала Сантьяго Соларі. Минулого тижня він 2 вдома в суху програв принципові протистояння з Барселоною. У підсумку Реал вилетів з Кубка Короля та збільшив відставання від каталонців у прем'єрі до 12 очок. Уже подейкують, що Соларі допрацює максимум до кінця сезону, а якщо не зможе пройти, Аякс буде звільнений ще раніше. Ба більше, на його місце уже сватають Жозе Моуріньо. На прес-конференції Соларі довелося з цього приводу навіть віджартовуватися. На посаду головного тренера мадридського Реала більше претендентів, ніж залицяльників у Джулії Робертс. Це нормально. Натомість нідерландці останні 3 матчі провели просто блискуче. 3 розгромні перемоги, особливо над Файнордом, вивела Аяксу в фінал Кубка. В Амстердамі мадридці виграли 2-1, однак згодом розгорівся скандал. Серхіо Рамос заробив жовту картку, аби пропустити матч відповіді, повернутися чистим уже у чвертьфінал. УЄФА цю хитрість капітана Реала не залишив без уваги і дискваліфікував його одразу на 2 матчі. Окрім Рамоса, може не зіграти Льоре. Він травмований. В'ячеслав Цимбалюк, Марія Степанюк, Факти ICTV. Олександр Повєткін вперше заговорив про бій з Олександром Мусиком. Росіянин напряму не підтвердив такий поєдинок, але й не відкинув його можливість. Повєткін зізнався, що його тривала реабілітація вже позаду. Він розпочав активну підготовку до наступного поєдинку. Начебто йому байдуже, хто це буде, але дуже вірогідно, що буде битися з Олександром Усиком. Українець не приховує, що прагне перебратися у надважкий дивізіон, а Повєткін може стати його першим легким суперником у новій вазі. Уже навіть є дата і місце можливого бою – 18 травня, Чикаго. На рахунку Повєткіна 34 перемоги і 2 поразки. Востаннє він програв торік найсильнішому супертяжу світу Ентоні Джошуа. І саме британець – ціль Олександра Усика. 10 видовищних боїв, 3 з яких за чемпіонські титули. В столичному палаці спорту відбувся турнір зі змішаних єдиноборств WWFC-14. Українець Теймур Рагімов у своєму першому захисті поступився ірландцеві Блейну Одріскулу. Натомість перемогу потішила українка Світлана Гоцик. Вона здолала бразильянку Едну Олівейру і стала обов'язковою претенденткою на чемпіонський титул. Битися за нього вона буде з Магдаленою Сормовою, який програла торік. Також пояс у легкій вазі розіграли білорус Одінцов та німець Чепелія. Боєць Мінська святкував перемогу технічним нокаутом.
зламана нога і новий світовий рекорд. Відкритий чемпіонат Америки зі сноуборду виявився дуже багатим на події. Неймовірну волю до перемоги продемонструвала Хлоя Кім. Наймолодша олімпійська чемпіонка в історії сноуборду на цьому турнірі виграла срібло, але зробила це зі зламаною ногою. Уже після першої спроби вона ледь зняла свій сноуборд, але цього дня тричі виходила на старт. Хлоя виграла срібло, а після змагань зізналася, що тепер потребує операції. Вона стрибала зі зламаною щиколоткою. В історії світового сноуборду війшла чемпіонка Меді Мастро. Вона стала першою жінкою, яка зробила надскладний елемент – дабл кріплер. Це виліт над напівтрубою з подвійним сальто назад. Ця перемога Мастро перервала гегемонію Хлої Кім. 18-річна олімпійська чемпіонка до цього вигравала 8 турнірів поспіль.